Вчора відбулося плідне засідання Верховної Ради. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Більше 40 законопроєктів та постанов розглянуто. Серед основного – продовження строку загальної мобілізації на 90 діб. В Україні продовжується дія воєнного стану також на 90 діб. Звільнення від оподаткування певних видів благодійної допомоги, зібраної волонтерами. Після включення до реєстру волонтерів вони будуть звільнятися від оподаткування. Закон поширюється не лише на строк з поточного звітного року до моменту внесення до реєстру волонтерів, але й до кінця 2022 року. Законопроект уряду скасування угоди між Україною та Білоруссю щодо подвійного оподаткування та запобігання ухиленню від сплати податків на доходи і майно. Верховна Рада закликає виключити Росію з G20. З G8 її виключили після анексії Криму та початку війни на Донбасі, зазначив Валерій Лунченко, народний депутат від фракції «Рідне Закарпаття».